Працівники прикордонної та митної служб з двома спільниками організували схему втечі ухилянтів за кордон. Як інформує поліція, службовці не вносили інформацію до відповідних баз про виїзд чоловіків призовного віку з території України. А їхні поплічники займалися пошуком осіб та вели перемовини щодо деталей трансферу. Час та місця потенційному клієнтові повідомляли за кілька годин до перетину. За це отримували 6 тисяч доларів США, які надалі розподілялися між усіма учасниками схеми. За фактом відкрите кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури та спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Західного регіону.